лицар, я вельми перепрошую. За це ви маєте відповідати. Ах, як романтично! Так, жартівники, ми йдемо вивчати історію чи ні? Йдемо! Атмосфера. Фантазії з'являються? Звичайно, є така всі шикарні сукні, бал і купа кавалерів. А тут я така шикарна на балу. Чого це ти найкраще? Аго, а що за сварки без приводу? Леді, ви лише скажіть. Все подивіться, і я заради вас. Все, ви натякаєте, що моя дама гірша за вашу? Ні, шановний, але моя найкраща. Шарма! Ми сьогодні будемо оглядати експонати чи ні? Будемо! Ну що, лицарі і дами моїх сердець, ви вже заспокоїлись? Як можна заспокоїтись, як ти забув слова серенади? І стоїш на коліні під балконом. І не знаєш, як провалиться крізь землю від сорому. Та хіба усувах суть? Головне почуття, погляд, вчинок. Ну, для почуттів ви ще малі. Погляд важливий. Під ноги дивіться. Ось вам моя рука. Я не забуду цього вчинку. Зараз заплачу. Це капець. Ходіть далі. Ось так колись жили люди, вирішували складні питання. Закохувались. Почалося. Йшли на подвиги. Долали ворогів і ставали знатними воєводами. І всі жінки були біля їхніх. Саме так і було. А ви як думали? А як ж боротьба з драконом за руку принцеси? А як же заради своєї коханої на край світу? Тож колись і це все легенди. Та й дракони – це та сказки, і де той край світу? Нарешті ви опустилися на землю. З приземленням вас! Не потрібно заради мене таких жертв. Жертвою тут лише я, своїм часом витрачаючи його на вас. Тепер будете знати, що таке лицарська честь. А вам варто повчитися гарних манер. Мені було вашої достатньо середини під балконом. А мені було достатньо вашого погляду. Очі б мої вас не бачили ні під балконом, ні на балконі. Здавайтеся, ви ж відчуваєте мою перевагу. Я відчуваю тільки вас страх, який у вас на очах. Якщо навіть ви не переможете, ви все рівно будете моїм кумиром. Якщо ви будете переможені, ви все одно від вас не відмовлюся. Якщо я не переможу свою нудьгу, я не побачу, чим це все скінчиться. І коли лицарі втомилися доводити своїм дамам, що вони не олені, хмари розійшлися і вийшло сонце. І чого ти не розумієш у лицарях і подвигах? Вони заради нас змагалися. Якби не затопився мій меч, якби не розболілися мої рани, то ви б переламали усі експонати в музеї. Та вони заради нас були готові на все. Вони до останнього нас захищали.
бо ми заради вас протоколу хочеш. Ми заради вас долаємо будь-кого. Я б не ризикнула, щоб ви вночі мене додому проводжали. Та ми. Чуєте, малявки? Ви ще себе лицарями уявили? Ну, насмішили. Не спій ображати лицарів. Безстрашних і непереможних. Ну, це вже інша справа, а то я стала переживати за ваших найхоробріших і найсміливіших лицарів.